Карта дня, 20.03.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Середа, 20 березня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав таро таронекрономікон. Отже, карта дня двійка Кубків. Моя порада. Ніколи не відмовляйтеся від кохання. Цінуйте, якщо вас хтось кохає, кохання це дар від вищих сил. Двійка копків це карта єднання, партнерства та емоційного зв'язку. Вона символізує гармонію, співпрацю та спільні цілі. Це другий аркан взаємної любові. Двійка копків. Це позитивна карта, яка віщує щасливі події в особистому та діловому житті. Таро рекомендації на день. Перша пробачте себе та інших. Друга рекомендація: проявляйте щирість та емоційну щедрість. Третя рекомендація: намагайтеся бути діалогічними з іншими людьми. Та вчіться слухати інших. Четверта, поважайте іншу точку зору. П'ята любіть себе безумовно, такими, такою, яким якою ви є. Бажаю гарного дня. З повагою. Ваш тарулог Любомир Погоявленський.